Шановні колеги, ми продовжуємо роботу. Тема наступної події. Військове радіо «Армія ФМ» презентує оновлену сітку мовлення. Нашими гостями є Олексій Макухін, радник міністра оборони України з питань комунікацій, Ірина Семпан, головна редакторка військового радіо «Армія ФМ», а також ведучі автори проєктів радіо «Армія ФМ». Колеги, я запрошу вас до мікрофону. Першим буде говорити пан Олексій. Доброго дня. Дуже дякуємо, що надали можливість тут бути, що прийшли. Для нас це особливе, навіть можна сказати, символічне місце. Ми тут починали нашу радіостанцію, ще коли нічого не було, давали перші звіти і починали її також завдяки допомозі Українського кризового медіоцентру. Вже пройшов рік нашої роботи, навіть трохи більше. 1 березня ми святкували рік. І дуже коротко, просто головне, звіт, що, чого вдалося досягти. Армія ФМ зараз є радіостанцією, яка має найбільше покриття в зоні АТО. Ми присутні в 15 містах, в тому числі в найбільшому місті в зоні АТО в Маріуполі. І коли ми починали це все, то... Чесно скажу, ми перевищили наш план, тобто ми не розраховували, що буде таке велике покриття вже за рік. Були трохи скромніші плани. Тому зараз, на наступний рік, ми скоригували свою стратегію, свої завдання, свої цілі. І зараз, окрім розширення географічного, найважливішим для нас стає також зміна, чи можна сказати, адаптація, оновлення нашого контенту та сітки мовлення. Головна мета – так, щоб наш контент був цікавий не лише військовим, які лишаються нашою ключовою аудиторією, але також був і цікавий населенню, яке знаходиться якраз там, де зараз працює Армія ФМ. Для цього... Ми багато працювали, багато думали, брейнштормили, які зміни зробити, і про них якраз зовсім згодом ми поговоримо. Я дуже радий представити та передати слово далі нашій команді. Спочатку представити нашу головну редакторку Ірину Семпан. Вона професійний журналіст, працювала на громадському радіо. І працює на громадському радіо, і якраз допомагає нам зробити наше радіо теж ще більш професійним. І потім вже ми надамо слово всім нашим колегам, яких ви бачите тут. Кожен з них веде свою дуже класну, унікальну і креативну програму. Настільки креативну, що ми багато... Чуємо, що ми не очікували такого від військового радіо, але очікуйте, і очікуйте ще більше. Наступного року ми сподіваємося вас здивувати деякими програмами і підходами. Передаю слово Ірині. Так, буду підглядати. Всім привіт. По-перше, для чого ми всіх зібрали, для чого ми хочемо передати цю інформацію, що ми дійсно вирішили такий стратегічний план, що будемо розширювати і створювати контент, програми і для цивільного населення, тому що не вдається обмежитися лише військовими темами, тому що, як знаємо, в зоні конфлікту живуть і мирне населення, і є дотичні теми і для військових, і для цивільних. Тому як саме ми будемо це робити? Ми змінили концепцію програми «Точка доступу». Вона була лише для військових, лише про військових. Зараз вона буде на цивільні теми. Це такі, як цивільно-військове співробітництво, це проблеми соцвиплати, це КПВВ, це співпраця з силовиками, співпраця з місцевими органами. І це ми будемо висвітлювати. Ця програма буде виходити що вівторка і що четверга о 13-й годині до 14-ї. Поки що, так як нас це майже весь наш штат,
Поки що ми не можемо створювати таку програму щодня, наприклад, та, і але будемо намагатися говорити про сьогодні або про навіть про завтра на майбутнє. Також ціль цієї програми – це юридична така підковка, да, юридична допомога в законах, в різноманітних постановах нових їх щодня сьогодні. І знову ж таки, як для військових, так і для внутрішньопереміщених осіб і та інших категорій, які от проживають в зоні АТО і навіть на окупованих територіях, на непідконтрольних територіях Донецької і Луганської області. Що ми ще... Також не секрет, що в силу пропаганди комунікація між місцевим населенням і військовослужбовцями різних підрозділів, вона слабка. Вона посилюється, але пропаганда, ви розумієте, наскільки вона потужна. Тому і, власне, ця програма, і, в принципі, ці програми і теми, які ми будемо порушувати у наших авторських програмах, про які представлять, власне, самі автори, це налагодження цієї комунікації, налагодження діалогу, щоб можна було послухати цю передачу або просто включити «Армію ФМ» і зрозуміти, що нам теж болить про проблеми цивільних, і що цивільні можуть звертатися до військових, і чим вони можуть бути корисними. Так само і військові, чим можуть бути корисними для цивільних. Це перше, це потужний блок такого цивільного спрямування. Звичайно, у нас в пріоритеті лишаються військові, їхні сім'ї, родичі і їхні проблеми, бо ми військове радіо, в принципі, ми цим себе і позиціонуємо. Але ми не можемо обмежитися лише цим, як я вже сказала. Потім, що ми ще змінили в двох словах, це новинний блок. Ми розширили випуски новин, зробили їх трошки більше по кількості. І також ми додали міжнародні новини із гарячих точок. У нас є миротворчі місії, це у Конго і у Ліберії. Будемо налагоджувати з ними зв'язок, і у нас буде щосереди, будуть міжнародні новини саме з гарячих точок. Також хочу звернутися, що до Армії ФМ можна писати, посписати і дзвонити. Я про в тому плані, що якщо журналісти захочуть з нами співпрацювати, я маю на увазі ті журналісти, які працюють там у Сирії, Іраку, в умовних, ну, гарячих точках, там, Карабасі і так далі, то ми раді, звичайно, співпраці і будемо брати цю інформацію, ну, якось комунікувати і співпрацювати. Тому хочеться зробити дійсно якісне військове радіо, яке б охоплювало не тільки конфлікт на сході України, тому що він не один, це не секрет. От, і ще одна така цікавинка, нам згодився допомагати Майкл Щур. Це будуть теж в форматі новин, поки що не буду розкривати всі секрети. Майкл Щур буде до нас приходити по суботах, це будуть, якщо знаєте, його передачі в його форматі, в його подачі. Це буде в форматі новин, а також гостя. Це будуть новини з так званих ДНР, ЛНР і всієї окупації, їхні перемоги так звані. Я сподіваюся, це буде дуже цікаво і, ну, як це вміє Майкл Щур, тому ми дуже раді. Зараз хочу, і теж ціль цієї презентації, дуже хотілося, щоб наші автори сказали декілька слів про свої проекти, тому що дійсно кожен з них унікальний, і кожен з них, у кожного свої травми, і кожен робить це по-своєму. Тому хотілося б, щоб кожен сказав декілька слів про свій проект, чому саме, коли він виходить, щоб зараз ті, хто нас дивиться, і ті, хто нас слухає, могли для себе вибрати, а що для нього було б цікаво на військовому радіо «Армія ФМ». Додам ще декілька слів, що, тобто повторю, ми відкриті абсолютно до співпраці. Цей рік ми мацали себе, перевіряли, аналізували, і завжди пошта відкрита, Фейсбук відкритий і Вайбер. Пишіть нам, дзвоніть, говоріть свої пропозиції, як ви бачите, тому що власного досвіду створення військового радіо у нас немає, і ми вчимося разом з вами, і ми ростемо разом з українською армією. Дякую. Зараз прошу кожного сказати про свій проєкт, назву, коли він виходить і в чому суть цього проєкту.
Ми вітання всім. В ефірі та в житті мене називають Віктор Смірнов. Я веду два проекти на Армія ФМ. Це чудовий проект, як на мою думку, найкрутіший. Це «Привіт, ВАТО», що понеділка, середи та п'ятниці з 13 до 14. І хіт-парад найкращих пісень тижня. Це топ-40, 40 найкращих пісень, які крутяться взагалі в ефірі українських радіостанцій. І більшість з них все ж таки є українськими піснями. І хіт-парад можна слухати щоп'ятниці з 17 до 19. Щодо програми «Привіт, ВАТО», ми дійшли до такої згоди, що цю програму ведуть два ведучих, як правило, її веду я, і разом зі мною є ще прекрасні ведучі, це або Олена Кравченко, або Катя Потапенко. Ну і Олені Кравченко якраз я зараз хочу передати слово. Дякую, Віт. Всім привіт, мене звати Олена Кравченко, і щодо програми «Привіт, ВАТО». Я хочу сказати, що це така найпозитивніша та найтепліша програма як на військовому радіо, так і серед слухачів. Чому? Тому що саме завдяки цій програмі ми наводимо комунікацію як між цивільними, так і між військовими. Нам телефонують, наприклад, телефонують як дружини військових і передають вітання, говорять, що як вони сумують і як переживають, і як чекають додому. Також нам телефонують або пишуть смс-повідомлення військові. От наведу, наприклад, приклад. Те, що один з військовослужбовців пише, що «Іване, ти мені обіцяв відремонтувати машину, коли тебе чекати в гості?» Через декілька хвилин приходить смс-ка «Вибач, не можу, нема натхнення». Ось така програма «Привіт, ВАТО». Так. Хто наступний? Далі, Саша. Окей, усім привіт, мене звати Олександр Весонов, і я зараз пригадую сцену з кліпу гурту Snap на трек The Power 1991 року. Там репер Turbo B стоїть отак от біля трибуни і каже «I will attack and you don't want it». Я хочу перефразувати, я хочу сказати «I will attack and I'm sure you like it». Я веду два проекти на Армія FM. Перший проект – це «Рейволюція», він присвячений розвитку технокультури, рейв-культури із часів її зародження, із 80-х років до сучасності. Чому техномузика саме така, як вона змінювалась, які стилі техномузики є. А другий проект називається «Рейверський вікенд», і його концепція така – «Less talk, more music». Це двогодинне радіошоу, де я ставлю треки як 90-х років, так і сучасні. На жаль, в нас останні років 15 клубна культура представлена якось однобоко, і в ефірах з'являється в основному тільки електрохаус та діпхаус, ну, деякі напрямки хаус-музики, а такі стилі, як драм-н-бейс, хардстайл, шранс та хардкор, їх взагалі не можна знайти в українському радіоефірі. А в ефірі Армія FM я вас запевняю, усі стилі електронної музики в програмі «Рейверський вікенд» присутні. І мені навіть замовляють треки, мені телефонують, і ну, зазвичай це треки 90-х років, і в моєму топі це зазвичай хітмейкери 90-х, монстри рейв-культури, це Prodigy та Scooter. До речі, це одні з найдавніших рейв-гуртів світу, вони вже більше 20 років на сцені і не будуть здаватися, а також це в ефірі Армії ФМ будуть такі гурти, як Технобой, Дат Вікас, Шоутек, тож чекайте цю музику в ефірі Армії ФМ, телефонуйте, замовляйте і насолоджуйтесь шаленими техноритмами. Дякую. Рота підйом. Всім
Привіт. Хотів сказати всім доброго ранку в ефірі «Рота підйомна армія ФМ» в студії Олена Кравченко, Катерина Потапенко та Елія Рема. Наш студійний номер телефону 068-361-1561. І, в принципі, реально, от розбудити мене вночі і щось запитати, про щось спитати, це завжди буде на автоматі видаватися. Ну, насправді, що ми знаємо? «Рота підйом», я думаю, вам всім зрозуміло, якщо ми адаптуємо під свій якийсь режим, то це ранкове шоу, звісно. Ранкове шоу у нас воно йде з 7 ранку до 11. Це, можна навіть сказати, інтерактивне шоу. Чого? Тому що багато дзвіночків нам дійсно йде з зони АТО. І, зокрема, в нас є постійні слухачі з Луганська. І їх двоє. Це Володимир і Людмила, яких я кожного ранку завжди радий чути в ефірі. Якщо вони подивляться, дякую вам. Насправді, всі теми в темі ефірів, вони підбираються як теж як для цивільного, так і для військового контингенту, проте все ж таки більше воно заточене на розважальне, на те, щоб підняти дух, на те, щоб встати, розслабити зранку під каву і піти з новими силами зустрічати цей робочий день, тому що ми виходимо з понеділка по п'ятницю. Дякую. Мене звати Катерина Потапенко. Не підготувала промову, тому говоритиму довго. Я ведуча програми «Сектор Л» на Армії ФМ. Це програма, присвячена сучасній українській літературі, у тому числі і ветеранській літературі. Тому що, як ми знаємо, вона зараз займає величезний літпласт такий і стає чимось особливим. І ми знаємо, що коли це все закінчиться, а закінчиться 100% скоро, у нас залишиться література, в нас залишиться спогади про ці часи. І я хочу, щоб люди про це знали, щоб вони читали цю літературу, тому що це не тільки щось художнє, це є і документалістика так само. Тому, друзі, щочетверга о 17:00, будь ласка, вмикайте Армію ФМ, слухайте нашу програму, у нас завжди дуже цікаві гості. Це не тільки літератори, це і видавці так само, і навіть актори. Ось так. Це просто коли в мене вичерпуються всі письменники, до мене приходять актори, так що теж цікаво. Ну і ще це про час я вам не скажу, це краще спитати у Віті Смірнова. Виходить невеличка програма, яка називається «Особова справа». Це така краплинка інтелекту для всіх. Це історії про відомих людей, невідомі історії про відомих людей. Ось так. Так що якщо хтось зайде на SoundCloud, на Армію ФМ, можете дивитися підкаст, який називається «Особова справа». Все. Специфіка. Хочу сказати, чоржете, на бажаю здоров'я. Нас зовут. Мартін Брест. Маруся Звіробій. А у нас програма, яка називається «Мінбрест». Чоржета. Да, чоржета. От, вона виходить во вторник в 17:00 і до 19:00, дасть Бог, закінчуємо. Смисл програми не ясен нам до сих пор, але їй вже почти полгода. Ми приглашаємо к себе гостя і розриваємо його на запчасті. По большому счету, это такой тонкий военный троллинг, если можно слово «тонкий военный» ставить местами, в одной фразе. Местами толстый, неприличный. Да, вообще-то это развлекательный формат. Что абсолютно. Ты наговоришь российской мовой? Вот начинается. Я плохо говорю украинскую. Говори украинскую погано. Погано говорю украинскую. Вот так все и происходит. Кожного вівторка. Мы не готувались. Не. Да? Да. Черт, опять? И смысл наверное, в юморе, правильно? Посмейся, кивни. Я ржу, бачу, держу руку. Держи, держи. Смысл в юморе состоит, потому что вообще все эти юморные шоу на нормальных радио всегда выходят утром, поэтому наши выходят вечером. Почему? Потому что это очень, кстати, выгодно, потому что в зоне АТО практически никакое больше украинское радио не берет, только наше. И люди вынуждены слушать нас. И мне кажется, это хорошо. Ну, мучаться, но слухають так. Да. Нас все время прерывают и говорят, чтобы мы больше ставили музыки, потому что неинтересно слушать двух людей постоянно. А мы все время забываем. Вперше ты чую. Забываешь. Я вперше чую, что нас про це просять. Действительно. А, они просто тебя не просили. Друзі, я долучаюсь Мартину в допомогу, тому що він сам нудніший, ніж коли нас двоє. А загалом я служу зараз, якщо мене командири випускають. Ти що, служиш в армії? Я правильно сказав, випускають? Так, частини. Тоді товариш Мартін Брест в програмі «Мінбрест» може поговорити з військовослужбовцем, покомплексувати, що він не в армії, послухати українську мову. Ну, вона в мене теж не чиста, але ж бачиш, я вже говорю українською, не як ти, я понимаю, скотина. Да. Извините. Так. Я вибачаюсь. Да.
І ми намагаємось запрошувати цікавих якихось гостів, які мають якесь відношення до армії, або вони допомагають, або вони служать. Ну і підняти разом з нашим гостем настрій хлопцям, які знаходяться в зоні бойових дій. А? І дівчатам. І дівчатам. От починається. Дівчатам гендерний ти піднімаєш. Призма. Гендерний призм. У нас гендерна рівність має бути. Да? А що це? Я не знаю. Спасибо. От і все. Так, дякую. Всім привіт, я запізнився. У мене все просто. Я запрошую тих, хто має бабки. Да, і вони діляться зі мною своїм секретом успіху. Це ветерани, які після повернення з війни відкрили власні справи, бізнес. Програма називається «Ветеранобізнес». Щоп'ятниця, 17-й. Ми говоримо про те, як відкрити, як краще це зробити. І хочеться сподіватися, що ми хоч трошки мотивуємо тих, хто нас слухає, от, щоб вони підіймали свої п'яті точки і робили щось. Все. Скажи, що у ветеранах лунає армія. Да, у мене в піцерії лунає армія FM, але не коли виступає Мартін Брест. Коли Мартін Брест, я вирубаю нахер і вирубаю свій плейліст, бо дві години слухати це занадто. Ну, типу, може на війні можна слухати, я не пробував просто, але на гражданці ніяк. Будь ти проклят. Да. Дякую, дякую. Друзі, якщо є запитання якісь, будь ласка. Дякую, колеги. Чи є в когось запитання? Будь ласка, представляйтесь і в мікрофон. А будь ли у вас програма для дітей? А наша? Ні, ну, для, у вас програма для Фрунзе. Не, на самом деле, а потому что очень много, ну, детский вопрос у них оттуда тоже, и родители, ну, наверное, дети там тоже слушают армию ФМ, и какие-то вопросы касаются патриотизма и развития именно для детей, школ, которые находятся в зоне АТО. Типу патриотичного виховання? Ну, что-то в этом роде, чтобы, ну, дети будущее, и если уже там, допустим, Мартину просто ничего не поможет, как бы, вот, а вот, то, может быть, ребенку еще в 12 лет может что-то спасти еще, потому что... Ну, наразі в нас є, здається, одна програма, яку можна кваліфікувати як навчальну чи освітню, це у нас є курси, програма англійської мови для початківців дуже базового рівня. Там вона триває, тривалість одної програми 2-3 хвилини. Вона дуже в такому розважальному, легкому форматі. Більше, мені здається, немає якихось зараз навчальних програм, але це, ну, гарна думка, да. Слушна, так що можна про це подумати. Я додам, що в рамках такого дитячого, це програма «Привіт в АТО», де також дитячі слова якісь лунають, здебільшого там «тато», «мама», «я чекаю», «я там намалював сонечко», «я, от, я тебе люблю», от в такому. І перше це, ну, знову ж таки, комунікація, як сказали автори цієї програми, це так і... Підтримка для бійців. От поки що в такому. Я ж кажу, що це поки що це майже весь наш штат. І робимо все, що в силах, але да, подумаємо. Дякую. Наступне запитання. Будь ласка, представляйтесь. Добрий день. Я курсант Київського військового інституту імені Тараса Шевченка. І в мене до вас є таке запитання. Чи можемо ми бути корисними чимось, як курсанти військового інституту, для вашого радіо, чи є можливість з вами співпрацювати? Дякую. Так, насправді, зараз у нас, ну, є така практика, як практиканти, як дешева робоча сила, яких ми експлуатуємо, як можемо, тому що, ще раз повторю, це майже всі. Так, до нас приходять практиканти, курсанти, але це з Національного університету оборони більше. І зараз тут теж присутні деякі представники, та? Вони ходять до нас на практику, ми допомагаємо, ми ламаємо ту теорію, яку їх навчали в 3 чи 4 роки в університеті і даємо їм практику. Навчаємо писати новини, навчаємо їх там начитувати, навчаємо писати репортажі. Тому так, практика, звичайно, звертайтеся, пишіть нам, скрізь пишіть, ми завжди вам відповімо і завжди зробимо те, що можемо. Я ж просто
В залежності від того, скільки людей залучено в одному проєкті, наприклад, є у нас такі штуки, як коротиші. Да? От, ну, це звичайна практика на радіо, це от як Катерина презентувала свою особову справу, це на 3-5 хвилинок про якась цікавинка про видатну людину, невідомий факт з життя відомої людини. То є також ще такий коротиш, як ми шукаємо Штірліца, це виходять на вулицю і просто питають у цивільних якісь там запитання військові, та, і вони такі, ми такого не знаємо. І ці відповіді завжди цікаві, це смішно. І в такому форматі нам треба багато людей. Чим більше, тим краще. Не хочеться повторювати старі програми і хочеться створювати такий конвейер просто. Тому робота є, роботи багато, звичайно, без оплати, а тільки досвід найцінніший. От. І в плані практики, звичайно, приходьте, звертайтесь, пишіть. Дякую, Ірино. Колеги, чи є ще запитання? Доброго дня, хлопці, дівчата, дуже рада вас бачити. Петиція України, Очеретяна Олена. Скажіть, будь ласка, а чому тільки схід? Коли захід, коли центр, коли південь, північ, коли ми будемо транснаціональним радіо? Ну, по-перше, якщо слухати нас через супутник, то ми є трансатлантичним, але транснаціональним. Тобто там від Європи до Уралу. Але да, ми розуміємо, що слухати радіо через супутникову антену – це не дуже юзер-френдлі. Тому в нас в планах стоїть на цей рік дуже важливе для нас місто, для всіх Київ. І зараз він в пріоритеті, і ми над цим, скажу, що не тільки ретельно, але майже і плідно вже працюємо, тобто ми ось на підході до цього, але ще треба декілька місяців, мабуть, щоб почекати. Після цього ми плануємо наступні великі міста України, тобто для нас там принципово почати саме в Києві, оскільки все ж таки тут найбільша концентрація, ну найбільше міста, найбільша концентрація військового керівництва і також не лише там Збройних сил України, а й інших силових відомств країни. Будь ласка. Мене звуть Олеслав, теж курсант військового інституту. Розкажіть, будь ласка, трошки про щойно створений прес-центр ВАТО, чим саме займаються там робітники армії ФМ, тобто як, тобто що саме вони роблять зараз в АТО? Дякую. Маєте на увазі в Маріуполі, так? Ну, але не тільки в Маріуполі, можу сказати, ми до самого роботи прес-центру АТО тільки можемо відповісти, що це співробітництво, ну там виїжджають, наприклад, наші мобільні групи як із військового телебачення України, так і з військового радіо армії ФМ, наші працівники і працюють в полі. Тобто кожен має змогу поїхати, подивитися, що таке війна, зняти війну і прожити. Тобто, щоб не тільки прес-центр у Маріуполі, а й взагалі. Ми хочемо зараз дуже хочеться передати привіт. Я знаю, що вона нас слухає. Наша керівниця Яна Холодна. Вона зараз на сході, поїхала у відрядження на 2 місяці. І в нас тут сабантуй. Ми робимо, що хочемо. От, але насправді вона там налагоджує комунікацію разом з Оксаною Гаврилюк, налагоджує комунікацію з журналістами і прес-офіцерами, з журналістами і, тобто, з прес-офіцерами, з місцевою владою, тобто, щоб армія ФМ якось просувати, якось так, щоб про нас знало більше людей. І наша ціль, щоб сьогодні, якщо нас слухає 100 солдатів, завтра нас слухало 101 солдат, хоча би. Отак маленькими кроками, це поки що в наших силах. От. І ну, що додати ще, що ще хотів додати, що прес-центри – це можливість отримувати зворотній зв'язок з тих регіонів, ну, міст, де вони є. І є така практика, що ми робимо включення або просто там на місці беруть інтерв'ю. Тобто це така точка, куди завжди можуть звернутися слухачі, ну, чи військові наші, і ми можемо якось двосторонній зв'язок тримати. Колеги, чи є ще в когось запитання? Будь ласка.
Андрій Мігель, Інститут лібералізму. Які у вас є потреби в контенті? Скажімо так, ви прозвучили те, що є присутні передачі, а враховуючи розвиток, все одно є потреба якийсь контенту, тобто які запити є, можливо, хтось почує, а ви про це забули розказати. Як? Почну. Іра, може, доповнить. Тобто, з таких, якщо напрямками якимось, да, то ми для себе відзначили такий напрямок, який ми хочемо розвивати, це гумор, гумористичні передачі. Тобто, в нас є крупиці гумору, але ми б, може, хотіли більше мати таких програм. Потім там є ще такий окремий блок, скажімо, ми думаємо робити аудіокниги для, так, в постійному форматі, начитувати для слухачів. Що ще? Новини в нас є постійно щогодини, ранкове шоу кожного дня є, кожного робочого дня. На вихідних у нас трохи інший контент, і ми це робимо навмисно для того, бо є така штука, що коли ти знаходишся там, в тебе всі дні майже однакові, щоб якось відрізняти вихідний день від робочого. Ну, та про що я мрію, це щоб новини виходили щодня. Наприклад, у нас просто мало людей. Я вже, мабуть, раз десятий сказала за сьогодні. Також міжнародні новини, те, що я говорила. Міжнародні новини, якщо, повторюсь, якщо журналісти десь в гарячих точках, і вони хочуть поділитися з нами своїм матеріалом, своїми якимось, навіть включення, звичайне включення, не треба репортажів, просто щоб ми могли набрати цю людину по телефону або по скайпу, і вона просто сказала оперативну обстановку десь там в якомусь, не знаю, ну, Мосулі, наприклад. Та? Це перше. І друге, ще щось хотіла сказати, але забула. Так, поки що от по міжнародці дуже хотілося б налагодити оцю сітку. І можна було похвалитися, да, ми в кожній гарячій точці. Дякую, колеги. Чи є ще запитання? Відразу ще одне запитання. Скажіть, відбувається зараз трансляція Армія ФМ на саме в зону АТО. Чи планується в перспективі, можливо, трансляція на півострів Крим? Дякую. Трансляція, ви маєте на увазі ФМ? Ну, тобто, через те, що це FM, то ми, власне, обмежені технічними можливостями FM-у. Тому, там, щоб досягнути, покрити Крим, ну, якщо ми кажемо, щоб весь Крим, особливо ще ЮБК, то це з FM-сигналу зробити доволі важко. Це треба мати таку велику вежу десь на межі зовсім з Кримом, бо зрозуміло, що нема можливості зараз збудувати її на території Криму, щоб вона добувала на весь півострів. Тому для Криму поки що варіант є лише такий або через супутник, або через інтернет. Якщо не будуть, якщо блокувати не будуть, тому що деякі сайти на території Російської Федерації і на території окупованого Криму, вони заблоковані. Але через інтернет нас можна слухати будь-де. Тобто в нас, ми, наприклад, знаємо, отримуємо там зворотній зв'язок часто, постійно з Каліфорнії нас там слухають. Там знаходиться якраз той благодійний фонд Charity, Spirit of America, який допоміг нам, проспонсорував початок радіостанції. Ось вони нас в Каліфорнії слухають через інтернет. Через інтернет доволі просто слухати. У нас в планах зробити свій додаток, щоб було вже зовсім в один клік можна нас слухати. Ще одне мене запитання. Чи надходить достойне фінансування з боку Міністерства оборони, та чи є у вас в планах, можливо, розширювати ваше покриття ФМ? Цікаве запитання. Відповідає радник міністра оборони. Ну, плани розширення, да, я казав, у нас є плани по розширенню на цей рік, тобто найважливіше в цьому це Київ і також в планах інші великі міста. Це перше. Так, ми отримуємо фінансування від Міністерства оборони,
ну, отримали вже і отримуємо на цей рік, який дозволяє розширювати наше покриття. Але разом з тим ще отримуємо, бо фінансування це не є повністю достатнім, отримуємо і благодійну допомогу від деяких організацій, одна з них якраз Spirit of America, про яку я вже згадував. Колеги, є можливість поставити останнє запитання, якщо таке є. А якщо немає, тоді на цій ноті будемо завершувати. Дякую, друзі, успіхів, до зустрічі. Дякую.